червоного куті гексагону, боєць із Миколаєва, йому 23 роки, представляє клуб MVP Team. Роман Виборний! У червоному цьому куті, боєць із міста Запоріжжя, йому 26 років, зі 170 сантиметрів, представляє клуб Динамо, Андрій Королєв! Поприветствовали друг друга. Внимательно слушаем, выполняем мои команды. Перчатки, шорты, клетку не хватаем. Постоянно следим за своей защитой. Удачи обоим. Полгам. Вага до 61 кілограма. Роман Виборний із Миколаєва проти Андрія Корольова із Запоріжжя. Ну що, друзі, перший раунд, давайте вболівати, голосніше підтримати бійців. Харків! Трохи вищий на зріст запорізький динамівець. І одразу ж він починає полювання за суперником. Спроба проходу в ноги від Виборного. Але Корольов чітко зорієнтувався в ситуації. Поки що так посмикують один одного спортсмени. Не бачимо якихось ризикованих ходів. Триває така розвідка. Кілька хороших ударів від Корольова. І знову намагався перевести в партер Виборний. І виконує кидок, підчепивши ногу свого суперника Корольов. Намагається Корольов звільнити руки, але блокує його дії суперник. Спроба відтиснути голову і зараз звільняє руки Корольов, пробиває, чергує удари в голову та в тулу, по печінці доволі акцентовано, поки що Виборний терпить. І все, бій зупинено. Рефері не побачив жодного спротиву і жодного захисту. І таким чином маємо швидку дострокову перемогу. Пані та панове, на другій хвилині 28 секунді. Перемогу у цьому поєдинку здобув Андрій Корольов з Запоріжжя. Швидкоплинним вийшов цей бій, але Корольов від початку виступив. Генеральний партнер «Парімач», титульний спонсор «Неміров», офіційний партнер «Monster Energy», генеральний транслятор «Ікспорт».